Рядом были, немного прекратился обстрел, решили подъехать, посмотреть, потому что там техника у них загорелась. Ну, кого-то помочь, может, вынести там и такое. Ну, и как раз попали в интервал, когда опять начался обстрел. Сергій – доброволець. На схід пішов ще у вересні 2014-го. Своє поранення чоловік отримав у Авдіївці. Пригадує, поспішав на допомогу товаришам, по позиціях яких вдарили бойовики. Проте тільки но вони з напарником вийшли з машини, поруч впав бойовий снаряд. Метр від нас, зовсім рядышком, між нами. Далі нас розбросало, там хто куди. Нині Сергій у відділенні реанімації лікарні імені Мечникова. Сюди його доправили у понеділок зранку та вже встигли зробити операцію. Незважаючи на тяжкі поранення, чоловік у доброму гуморі. Ногу там чуть оторвало, ну її приліпили. Должна вроді зростись, рука поламала, осколками побила. Легка пробита, в животі ще якась осколочка. Ось така мелочь. Ноги ж на місці, нормально, ходити можна. За вихідні до лікарні імені Мечникова доправили 14 поранених бійців, четверо у край важкому стані. Всім вже зробили операції. Проте це тільки початок боротьби за здоров'я. Попереду ще не одне хірургічне втручання. Головний лікар Сергій Риженко розповідає, на війні все вирішує час. Життя бійців залежить від оперативності транспортування до медзакладу. Благодаря кратчайшому путі доставки нам многих, почти всіх удається спасати. Це все-таки заслуга воєнних врачів. Головний лікар стверджує, нині стан більшості пацієнтів стабілізовано. Проте на бійців ще чекає довгий період лікування та реабілітації. Даємо положительний прогноз на виздоровлення. Стараємося проводити своєчасно операції. 99% наших бійців виживають. Медики також зазначають, військовим щодня потрібна кров для переливання. Тож вже цієї п'ятниці, 27 травня, у лікарні імені Мечникова проведуть День донора. Всіх небайдужих містян запрошують долучитися та подарувати бійцям шанс на одужання. Аліна Салєва, Микита Березін. Новини 51-го.